За повідомленнями представників автопрому, впродовж літа в Україні продали найдорожчі в історії автомобілі. Більш того, за 5 років рівень реалізації, як грошовий, так і кількісний, встановив абсолютний рекорд галузі. Апогеєм став продаж броньованого Mercedes-Benz S600, який придбали за 800 тисяч доларів. На його тлі кілька проданих влітку Rolls-Royce'ів вартістю близько 600 тисяч в американській валюті виглядають не настільки вражаюче. Купували нерідко в Україні також авто марок Bentley, Lamborghini і Aston Martin.